У столиці правоохоронці вилучили бойові пістолети у двох чоловіків під час перевірки їхніх автомобілів. Пістолет ПМ з глушником та повним магазином знайшли у 21-річного киянина. В рюкзаку номер на зброї був стертий. Другий бойовий пістолет виявили у 39-річного громадянина Росії. Обох затримали. Їм світить до 7 років позбавлення волі. Цей громадянин Росії, Російської Федерації, він вже був судимий на території України за скоєння розбійного нападу, де постраждала людина. Ця зброя буде ретельно перевірятися, її походження, а також можливе використання на території України при скоєнні злочинів.